Ключова проблема в країні, крім корупції, крім безвідповідальної влади, крім хаосу і бардаку, ключова проблема в країні – це бідність. Коли бідні люди, вони не можуть жити достойно, тому що в них немає елементарно ні на що грошей. Погодувати дитину, задовольнити свої потреби, сходити в кіно, зводити свою дівчину на танці чи в кафе. Я вже не кажу за ресторан. Люди не мають таких можливостей. Тому моя програма – це подолання бідності. Де взяти гроші, спитаєте ви? Ключ один – відновлення економіки. Гроші з неба не падають. Гроші не можна друкувати як фантики, тому що кожен буде з нас отримати мільйони зарплати, а буханка хліба в магазині буде коштувати 2 мільйони. Нам треба відновлення економіки. Відновлення економіки дасть нам ключ до нашої сили в обороні, в безпеці, в соціальній політиці, в подоланні бідності, в подоланні корупції. Ось наш головний успіх – це відновлення економіки. Моя команда економістів, фахівців, надзвичайно талановитих і розумних людей, на чолі з моїм заступником з питань економіки Віктором Галасюком, ми розробили план дій, що ми будемо робити після президентських виборів і що ми робимо вже зараз. Ми маленька фракція в парламенті, 20 людей, але ми приймаємо закони, які захищають робочі місця українців, внутрішній ринок, збільшення доходів українців, щоб припинити Україну використовувати як сировинну колонію. Ми йдемо до президентства з готовим планом дій відновлення економіки по пунктам. Перше і ключове – зниження податків для національного бізнесу, модернізація нашої промисловості, модернізація основних фондів, щоб менше платили за газ і більше платили заробітну плату. Радикальна зміна грошово-кредитної політики. Ні одна економіка не може розвиватися, коли проценти по кредитах 25-30% річних, а в наших конкурентів під 2-3% річних. Це означає, що ми назавжди будемо приречені позичати. Наше ключове завдання – це відновлення, створення і підтримка середнього класу в країні. Людей, які будуть самі заробляти, самі будуть задовольняти свої потреби, яким не заважатиме держава, не кошмаритиме, не грабуватиме. Тому що коли одиниці багатих і мільйони бідних, це означає, що держава не має майбутнього. Тому я пропоную план економічних радикальних змін, а не оті черепашьи ходу, яку нам пропонує нинішня влада. 3% зростання ВВП. Ми такими темпами до Білорусі будемо 20 років доганяти. Моя мама колись у Польщу їздила трусами, носками, торгувала кип'ятильниками і чайниками. Сьогодні Польща відмовляється від кредитів МВФ, і в них зарплата найменша чорноробочого 12 тисяч гривень. А в Україні лікар, який 8 років навчається, отримує зарплату 4-5 тисяч гривень. І нам розказують, що ми не можемо піднімати зарплат, що люди повинні жити на ці копійчані зарплати, копійчані пенсії, яким принижують кожну людину. Тому що отримувати 1500 гривень пенсії – це приниження. Так само, як отримувати 3-4 тисячі гривень зарплати. Хто може прожити на ці гроші? Ніхто, ні одна нормальна сім'я. Тому моя боротьба за економіку – це в першу чергу боротьба за збільшення зарплат, за перерахунок пенсій, за збільшення добробуту кожної української сім'ї. Тому що хочемо, щоб був бізнес, хочемо, щоб розвивалася економіка, у людей повинні бути гроші, щоб вони пішли в магазин, купили хліб, купили масло, купили м'ясо, купили холодильник, телевізор, одяг своїм дітям, іграшки, і щоб могли задовольняти свої потреби. От звідки беруться гроші, а не ходить по всьому світу позичати і набирати собі принизливі умови, які соромно тримати оці документи в руках. Не те, що їх виконувати. Тому що ці документи забирають в українців майбутнє. Ці документи забирають можливість розвиватися в українській економіці. Тому що угоди з Міжнародним валютним фондом і з іншими кредиторами переслідують одну мету. Щоб ми з вами торгували сировиною і дешевою робочою силою. От яку долю вони нам усім угадали. На ближчі 100-200 років. Але ми не дамо їм цього зробити. Наш план – щоб українців стало більше в Україні. Наш план, щоб українці більше отримали зарплату. План Ляшка.
Сильна економіка, сильна Україна, сильна армія, достойне життя для кожного українця, достойна зарплата, справедлива пенсія, чесні тарифи на газ, чесні ціни, щоб не грабили людей ні в аптекі, ні на заправці, ні в магазині, ні в будь-якому іншому місці. Оце те, що дасть нам можливість, щоб нас поважали. Коли ти слабий, коли ти побираєшся, тебе завжди принижують. Бідних ніхто не любить. Тому наш президент їздить і за щастя вважає з кимось там зустрітися. Політика, яку ми з вами будемо проводити, зробить Україну сильною. Це означає, що мені не треба, як президенту, буде принижуватися і просити, щоб мене хтось там прийняв. Тому що всі світові лідери будуть їхати в Україну. Тому що вони будуть поважати нашу силу. Вони хотітимуть з нами працювати. Вони хотітимуть з нами заробляти на рівних взаємовигідних умовах. Будь ласка, хочете заробляти, милості просим. Я створю для кожного з вас умови. Але я не дам грабувати Україну. Я не дам принижувати українців. Я не дам купляти на мільярди доларів російського вугілля, коли є українське вугілля. Ми припинимо купувати імпортний газ, тому що в нас достатньо свого газу, і ми його будемо видобувати для того, щоб задовольнити усі наші потреби. Ми будемо купувати українське і платити українцям, а не за рахунок коштів українців створювати робочі місця і давати можливість збагачуватись нашим конкурентам. Тому план Ляшка – купуй українське, плати українцям, поважай українців! Дякую, друзі. Ключове. Один із ключових моментів, про який я хотів сказати. Що буде моїм орієнтиром, пріоритетом в моїй президентській роботі. Повага до людей праці. Сьогодні всі хочуть бути депутатами, міністрами, прокурорами, суддями. Я, коли їжджу по Україні в дитячому садку, зустрічаюся з діточками, питаю, ким хочете бути? Той одним, той другим, то третім. Ні одну не чув людину, щоб сказала, дитину, малу дитину. Ні одну дитину не чув, щоб сказала, хочу бути механізатором, хочу бути сталеваром, хочу бути шахтарем, хочу бути будівельником, хочу бути вчителем. Всі хочуть бути блатними. Чому? Тому що понадивилися, як живуть блатні. Тому що бачить той, хто при владі, той крутий. Той може жити, той може грабить, той може вирішувати свої проблеми. А якщо людина праці, все. Це означає, що ти як раб на галерах за похльобку пахаєш. Тому я поверну повагу до людини праці. У першу чергу, через радикальне збільшення заробітних плат. 5 мільйонів людей в Україні отримують мінімальну зарплату. Попробуйте прожити на ту мінімальну зарплату. Президент, прем'єр і всіх інші, хто встановив її. Вони не проживуть. Чого ж ви самі не живете на ту зарплату, яку ви даєте людям? Поміняйтесь, поживіть на мінімальну зарплату хоча б місяць. Залізьте в шкуру тієї людини, яка пахає зранку до вечора і получає ті принизливі копійки. Тому після президентських виборів я перегляну бюджет і збільшу радикально зарплату вчителям, лікарям, соціальним працівникам, медсестричкам, вихователькам в дитячих садках, усім тим, хто працює, усім тим, хто виховує наших дітей, хто лікує нас, хто дає нам можливість ставати людьми. Ці люди заслуговують на достойну зарплату. Минулого року з України виїхало 70 тисяч лікарів, тому що в них принизлива мізерна зарплата. Як вернути цих людей? Дати нормальну зарплату. Вчитель, лікар буде отримувати не менше 25 тисяч гривень на місяць заробітну плату. Ви спитаєте, де я візьму гроші? Відновлення економіки, перекриття контрабанди,
5 мільярдів доларів до бюджету одразу піде, замість того, щоб іти в кишені до контрабандистів, як сьогодні. Перекриття схеми податкові, коли одні не платять мільярдні податки, а з простого роботяги стягують останню шкуру. Не встиг заробити, з нього вже очередь стоїть, щоб забрати ті податки. Звільнення від податків тих, хто модернізується. Нові підприємства, індустріальні парки, нові можливості для того, щоб створювати робочі місця. От звідки будуть гроші для зарплат, для пенсій, для армії, для оборони. Радикальна зміна економічної політики, яку я проводитиму разом із своєю командою, разом із вами, дорогі мої однодумці.